У Тернополі попрощалися із 38-річним захисником, старшим солдатом Михайлом Вовчуком. Він служив на посаді старшого стрільця-оператора у механізованому відділенні 214-го окремого спеціального батальйону. Про це повідомив офіцер обласного центру комплектування майор Віктор Білас. За його словами, захисник загинув 12 жовтня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Віддати шану загиблому військовослужбовцю прийшов його сусід Олег Борисевич. Вчився з моєю дочкою разом, веселий хлопець був, компанійський, взагалі гарна сім'я. Мирослава Гладьо також сусідка загиблого. Він виріс в нас на очах, розумієте? Був дуже-дуже хорошим хлопчиком. Став опорою для свого батька, як померла його мати. 4 роки тому померла мати. Його брат старший зараз так само служить в ЗСУ. І світла йому пам'ять. Ми всі будемо про нього пам'ятати. По мірі можливості будемо підтримувати його батька. Михайла Вовчука поховали на Алеї Героїв. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.